Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 24 жовтня 2014 року, четвер. Католицька церква Візантійського обряду сьогодні згадує пам'яттю наступних святих. Святого апостола Филипа, одного з семи діяконів. Святий апостол Филип був одним із семи діяконів первісної церкви. Він жертовно виконував своє діяконське служіння, допомагаючи вірним у їхніх потребах. Згодом почав ревно проповідувати Боже Слово. Після мученицької смерті архідіякона первомученика Стефана Филип перейшов на апостольську працю в Самарію, а згодом проповідував у Газі та Кесарії в Малій Азії, де відважно навертав поган до Христової віри. Згідно з давнім переданням, святий Павло висвятив Филипа на єпископа Тралії у Малій Азії, де праведний владика і закінчив своє життя. Також ми згадуємо пам'яттю преподобного Теофана Начертанного, єпископа Нікейського і творця канонів. Як нікейський митрополит, Теофан написав кілька богослужебних канонів. Найкращий з них – це канон на першу неділю Великого посту, так звану неділю православ'я, що її встановлено на пам'ять про повернення давнього почитання святих ікон. Один канон написав Теофан також на честь свого брата, святого Теодора, що його мощі перевезено з Сирії до Царгороду. 845 року святий Теофан відійшов по вічну нагороду. На літургії святого Івана Златоуста сьогодні читається Євангеліє від Євангеліста Луки з 4 глави, з 16 по 22 стишок, в яких є такі слова. І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов своїм звичаєм суботнього дня в синагогу і став, щоб читати. Йому подано книгу пророка Ісаї, і розгорнувши книгу, він натрапив на місце, де було написано «Господній дух на мені, бо він мене помазав, послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господній сприятливий». А згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів. Очі всіх у синагозі були пильно звернені на нього, і він повчав до них говорити «Сьогодні збуло ось це писання у вухах ваших». Всі свідчили про нього і чудувалися словам ласки, які линули з уст його, і говорили, чи ж він не син Йосифа? Євангелист Лука, говорячи про слова ласки, які линули з уст Ісуса, не уточнює, про що саме та якими словами він промовляв до народу в синагозі. Для нього було достатньо сказати, що це були просто слова ласки. Можливо, Христос докоряв або навчав, чи давав настанови. Незважаючи на жодну форму висловлювань, євангелист бачить лише слова ласки. Чи можуть про нас так само сказати, що щоб ми не говорили, наші слова є повні ласки? Христос наближає християн до особливої дійсності у всьому, коли говорить «По вашій любові пізнають, що ви мої учні». Отож, варто нам, як учням Христа, бути Його послідовниками і в наших словах. Наш простір взаємного спілкування потребує слів ласки, щоб його переображувати. Особливо їх потребують наші маршрутні таксі, речові, а особливо продовольчі ринки, наше місце роботи та наш щоденний побут. Бог часто промовляє до нас словами тих, хто поряд. Тревор Гадсон. Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.